Приміщення знайшли у центрі села. Це колишня школа. Щоб переобладнати її у лікарню, потрібно 2 мільйони 600 тисяч гривень. Але будівництво нової обійшлося б у десятки разів дорожче. Депутати обласної ради вирішили, що краще реконструювати колишню школу. Ми знаходимося на сьогоднішній день в корпусах, приспособлених під лікарню. Фактично будівля 30-х років минулого століття занедбана доволі, непридатна для надання медичної допомоги. Тому питання це постійно висіло і висіло в воздусі, так би мовити. Але на сьогодні це питання вирішено однозначно і конкретно. На першому поверсі буде знаходитись швидка допомога, терапевтичне відділення. На другому поверсі буде знаходитись так звана амбулаторія загальної практики сімейної медицини. За перші 400 тисяч гривень, які виділила обласна рада, перекриють дах, замінять вікна і двері. Прийнято було рішення, що з обласного бюджету виділено 400 тисяч, щоб не дати можливості йому розвалюватися, а терміново перекрити, замінити вікна. На майбутній рік я надіюсь, що або з державного, або спільно з державного, з обласного, з районного ми введемо цю дільничну лікарню в експлуатацію, яка буде працювати і надавати допомогу даному населеному пункту. Нині Вовковинецька дільнична лікарня знаходиться на околиці села в старому і досить непристосованому приміщенні, побудованому у 30-х роках минулого століття. До лікарні звертаються більше 6 тисяч жителів із 18 населених пунктів, а це четверта частина населення Дерижнянського району. Більше 13 населених пунктів, швидка їздить до 50 або більше 50 кілометрів до хворих, значить. А те приміщення, де знаходиться зараз і швидка, і дільнича лікарня, і воно ще 30-х років будівництва минулого століття. І надія всіх жителів і всієї громади тільки на цю реконструкцію, і коли буде доведено до ладу і почне тут працювати дільнича лікарня, люди дуже-дуже будуть вдячні владі і обласній, і місцевій. Медики і селяни сподіваються, що вже наступного року лікарня переїде у реконструйоване приміщення. Юрій Курочка, Олександр Галян з Вовковинець Дерижнянського району для інформаційного випуску.